Проект доріг поточному році є ще одним пріоритетом для уряду минулого року. Ми розпочали і завершили будівництво дороги Львів Івано-Франківськ. Ми провели чесний і прозорий тендер. В результаті цього тендеру вартість будівництва дороги Львів Івано-Франківськ була зменшена на 30%. Окрім цього, для будівництва доріг мною був запропонований експеримент. Понадпланові надходження на митницях ділились в пропорції 50 на 50. І тих 50%, які йшли до місцевого бюджету, безпосередньо відправлялись на будівництво і ремонт доріг в чотирьох областях. Які результати минулого року? В минулому році Львівська область додатково отримала на ремонт і будівництво доріг 312 мільйонів гривень. Чернівецька область отримала 129 мільйонів гривень. Волинська область отримала 104 млн гривень. На жаль, Одеська область не показала ефективності в цьому експерименті. Вже в поточному році ситуація покращилась, і загалом майже мільярд гривень внаслідок цього експерименту відправляються в чотирьох областях на будівництво і реконструкцію доріг. Загальний обсяг фінансування доріг в поточному році буде складати близько 14 мільярдів гривень. Ми плануємо відремонтувати і побудувати 1700 кілометрів. Хочу зазначити конкретні дороги. Які будуть підлягати ремонту, відновленню і будівництву в 2016 році, ми запланували роботи на наступних автошляхах Дніпропетровськ-Миколаїв, Одеса-Рені, Стрий Чернівці, Траси Київ, Харків, Довжанський, Київ-Одеса, Київ-Чернігів, Нові Яриловичі. Продовжаться відновлювальні роботи на трасах Львів, Радехів, Луцьк, Львів, Самбір, Ужгород. Житомир, Чернівці, також траса Київ, Чоп та траса Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка. Остаточний перелік всіх автошляхів, які підлягають ремонту і відновленню в поточному році, буде затверджений урядом на наступному тижні. Місцеві бюджети повинні вкласти свою участку в будівництво і відновлення доріг у ваших містах, селах і районах.